камерний хор Леонтовича Капелла виконає твір нашого талановитого земляка, хормейська, композитора, чудового музиканта Володимира Хазановича. Отож, з великою вдячністю і великою любов'ю Україні! Миколи Леонтовича. Пісня, яка залишить світ
у вашій душі.
Замість Давид в Україні верба є символом духовної міці, святиною, оберегом. Під вербами молодь призначала побачення, посвідчувалась у коханні. Саме тому про тиху і скромну вербу наш талановитий народ склав чимало пісень. Одна з таких – «Несій вербу над водою». За одним переконанням, це купальська пісня. Згідно з іншими – весільна. А от ще у далекому 1917 році у зібранні «Народні пісні», записані з голосу Лесі Українки, була опублікована версія мелодії цієї пісні, яка сьогодні в обробці Миколи Бублича прозвучить у виконанні Подільського камерного хору «Леонтович капела». Записав мелодію з уст Лесі Українки Климент Квітка у селі Яра Звярівського повіту. Там же є примітка. Поетеса відносила цю пісню до весняного. Одначе, до якої категорії ця композиція не належала, вона залишається яскравою і прекрасною. Солісти – Максим Джигирук, Катерина Кушнір. Партія Сопілки – Роман Катеринчук. Партія Тамбурина – Максим Дудніченко. «Несій вербо над водою». Поетами. На основі цього він писав думи про великих діячів козацького періоду,
возвеличував подвиги славних запорожців. Всі свої твори автор писав латинкою. Українська мова об'єднана з латинським алфавітом. Перша публікація творів відбулась без згоди поета. У Львові у 1842 році вийшла збірка пісні Томаша Падури. Окрім недбалого ставлення до авторських прав, видавці переінакшили частину творів і додавали до рубки багатьох інших авторів. Зрештою, у 1844 році у Варшаві справедливість було відновлено. Падура підготував оригінальне видання під назвою «Українки з нотою». Під українками мались на увазі вірші українською мовою. Мелодії до них писав сам автор спільно із Вацлавом Живуським та Каролем Ліпінським. Все ж таки, найбільшу популярність в подальші роки отримав тільки один твір Падури. Це пісня «Гей, соколи». Написана польською мовою, вона розповідає про козака, який поїхав на чужину і сумує за домівкою та коханою дівчиною. Станом на сьогодні існують десятки різних версій виконання. В Україні пісню виконували багато різнопланових музикантів, зокрема пікардійська терція, Олег Скрипка, Володимир Верніцький та інді-гурт Брунець Шутблонс. Вашій увазі історична композиція, яка виявляється ще й трохи подільська «Гей, соколи» в обробці художнього керівника пікардійської терції Володимира Якимця. Солісти Максим Джигирук та Максим Дудніченко. Ей, соколи, обіймай мені, рідні сини, ей, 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 соколи, обіймай мені
шансу потисиню. Вона стала широковідомою в Україні у 2014 році під час подій Революції Гідності, що відбувалася в Києві. Саме цей твір вважають неофіційним гімном реквієм за невинно убієними активістами Євромайдану, які увійшли в історію під назвою «Небесна сотня». Якби не криваві болючі події в історії нашої країни, можливо, багато хто з нас і не знав би цієї пісні. На превеликий жаль, ця мелодія не змовкає на устах наших співвітчизників і сьогодні, проведжаючи гірким наспівом в останню дорогу усіх тих, хто поклав своє життя за Україну. Вражаючи слухачів сильним смисловим та емоційним навантаженням, легка чат не залишає байдужим жодного українця. Її виконували пікардійська терція, плач Єремії, капела імені Ревуцького, хор Київської православної академії, семінаристи якої були безпосередніми учасниками подій у Києві у 2014-му. Нині її виконує подільський каверний хор Леонтович Капела в пам'ять усім, чиє життя обірвалося в боротьбі за славу і волю нашої батьківщини. Також сьогоднішнє виконання цієї композиції ми хочемо присвятити світлій пам'яті усіх українців, які трагічно загинули у цій жорстокій війні. Пливе каша по десині. Солісти Олександр Нагій, Руслана Заливана.
Великим славам за увагу! Українська народна пісня в обробці Анатолія Авдієвського «Ой, у вишневому садочку». Підтьовкувати можна і навіть треба. Колоритними та самобутніми, як мелодією, так і текстом, є категорія лемківських. Пісня для лемків – це їхня рання та вечірня молитва, в яку вони вливають свої сльози, зітхання, радість та усміх, сум і тугу, віру та любов, мудрість і розум, торжество і святість. Пісня лемків – це джерело сили, енергії, завзяття до праці, витривалості в терпінні, клопотах і трудах. На Лемківщині є багато дівочих і парубоцьких пісень. Їхній зміст складає передусім любов, яка є найкращим суцвіттям людських почувань і джерелом щастя або й нещастя людини. Тому ці пісні ніжні і при тому правдиво та відверто віддзеркалюють переживання закоханих. Однією з таких композицій є лемківська тужлива пісня «Під облачком». Сьогодні вона прозвучить в опрацюванні української бандуристки, композиторки Оксани Герасименко. І часто, коли сонце прощається з зеленими полонинами, тоді лемко співає про свою долю у тужній пісні, гомін якої несеться далеко-далеко верхами лемківського безхиду.
епохою в історії української культури. Це талановитий диригент, першокласний хормейстер, митець, який відкрив світові чарівну красу й емоційну силу української хорової музики, підніс її до рівня шедеврів європейської культури. Для вас прозвучить твір «Дащо на горі імбер». Історія страждань молодої дівчини після смерті свого коханого стала пронизливою українською народною піснею «Плачем». А обробка Савчука надала композиції особливих гармоній та співзвуч, які бентежать, хвилюють, зводять з розуму свого слухача або розривають серце на шматки, або зшивають його до купи. Українська народна пісня в обробці Євгена Савчука «Дащо на горі імбер». Солістка Руслана Заливална. Наскільки ми неповторні, ми їмо вареники.
влаштовуємо фестивалі на честь вареників-пирогів, змагаємось у кулібленні чи поїданні вареників, зводимо пам'ятники цій чудостраві, знаємо десятки рецептів вареників і навіть співаємо про них пісні. Ну хіба ж ми не чудові? Так, досить збуджувати свої смакові рецептори, давайте слухати про те, як вона його цілує, а він їсть пироги. Українська народна пісня в обробці Ольги Токар із сиру «Пироги». Соло Максим Доніченко. Та високі перспективи.
А разом з тим молодість – це нестримна жага, творчий неспокій, успішні експерименти. Такий висновок я зробила для себе, коли ближче познайомилась із біографією молодої обдарованої музикантки, композиторки, авторки десятків пісень, обробок та аранжувань, серед яких щемна, любовно-лірична козацька народна пісня «За туманом». Ніжна, мережена, напівпрозора мелодійність цієї композиції обіймає своєю теплотою з перших нот. Обробка Олени Кривулі «За туманом». Соліст Максим Дудніченко, а також Катерина Кушнір та Ольга Клітинська. Oh.
наш вечір жартівлива лірична українська пісня про кохання. Версія, в якій зараз прозвучить відома композиція, поки що не скажу яка, створена молодим талановитим музикантом-аранжувальником, хормейстром львівської опери Вадимом Яценком. Ще будучи студентом Київської музичної академії, Вадим писав обробки пісень для вокального ансамблю Aesthetic Voice, яким керував і в якому співав сам. Чимало партитур, написаних Яценком, розлетілися Україною і стали справжніми хітами у різних хорових колективах. Одна із його робіт оселилась і в нашому репертуарі. Українська народна пісня в обробці Вадима Яценка «Ти до мене не ходи». Продемонструвати оту непідробну тембральну красу. Творчий експеримент виявився вдалим, адже окрім виступів у рідному місті, навіть на сцені у Кишиневі наші хлопці зібрали шалений шквал аплодисментів та овацій. Ми сподіваємося на таку ж реакцію і сьогодні. Українська народна пісня «Хлопці-риболовці» в обробці Олександра Біди у виконанні чоловічого складу Подільського камерного хору «Леонтович Капела». Керівник Максим Заливарний, солісти Максим Дудніченко та Максим Джегирук.
людина влаштована так, що цікаві і вражаючі раніше речі пізніше стають буденними і звичайними. Люди, так вже сталося, час від часу потребують, аби їх дивували. Тож зараз і ми спробуємо вас здивувати знайомою, мабуть, кожному з дитинства піснею-грою про бешкетника журавля, який занадився до бабиних конопель. Занудився журавель! У бабиних конопель! Нехай вищий кужі, друге, нехай мене хлопці любить, нехай вищий кужі, друге.
тоді спочатку. Шановні наші любі глядачі, ми вас завжди чекаємо, ми вас дуже любимо і все, що ми робимо, і весь цей колектив, який сьогодні стоїть перед вами на цій чудовій сцені, він створений був для вас і заради вас на нашій Подільській землі. Сьогодні творець цього колективу серед нас. Валерій Вікторович, дякую вам за цей колектив. Зараз часи, де б ми не були, на які б гастролі не їздили, на які б конкурси, ми завжди пам'ятаємо, хто ми і звідки. І саме цю програму, яку ви сьогодні почули, але вона вже оновлена, ми демонстрували на кращих сценах міста Кишинев, Молдова, в Румунії. І хотіли своїм мистецтвом показати, що ми, українці, дуже сильна нація. Нація з глибинною історією. Самобутніми творами української народної пісні, яка не може не надихати весь світ. Тому сьогодні, на завершення нашого концерту, ми вирішили виконати твір, який би символізував зараз те, що відчуває кожен українець. Ту пісню, яка об'єднує всіх українців в різних куточках світу. Можна співати.